Змагання пожежних формувань проходять в університеті внутрішніх справ вже вчетверте. Мають форму спортивної естафети з 4 локаціями. На кожній своє завдання. Так, загалом представники команди мусять вдягти спецформу, загасити вогонь, розкатати рукави та влучити струменем води точно у ціль. Все це якнайшвидше. Це змагання на швидкість, на якість, на психологію. Кожен спортсмен, він розуміє, що від його дій залежить загальний успіх команди. У майбутній поліцейський, майбутній юрист не тільки повинен бути на стражі охорони та захисту прав, законних інтересів громадян, боротьби зі злочинністю, також повинен розуміти, що він, як він повинен діяти в екстремальних ситуаціях, в тому числі з виникненням пожежі. Олександр вже втретє бере участь в цій естафеті. Він один із чемпіонів минулого року. Розповідає, у цьому році завдання складні. Первый этап усложнился. В прошлом году было гораздо легче. В прошлом году на первом этапе, на котором я участвую, был телефон, на котором надо было подбежать и сказать фразу, потом бежать дальше. Сейчас же надо подбежать и надеть вот защитный костюм и шлем, после бежать дальше. На втором этапе мы в прошлом году тушили бочку. Сейчас же мы не тушим бочку, мы тушим определенные корицы огнетушителем порошковым. А ось Ігор участь у змаганнях пожежних формувань бере вперше, бо першокурсник. Бігтиме на стартовому етапі. До змагань ділиться готувалися серйозно. Щодня були тренування по 4 години. Готовиться ми почали десь приблизно місяць назад. Это каждый день. После 4 пар мы приходили сюда на жару. Да, было, конечно, интересно, очень интересно, но после пар, а потом еще представьте, как курсантам действительно на уборку еще, там еще что-то. Всі 4 роки участь в естафеті брали лише чоловіки, та в майбутньому ситуація може змінитися. Наразі розглядаємо можливість наступного року залучити декілька представників жіночої статі. Участь у змаганнях цього року взяли представники 7 команд. Юлія Шевченко, Кирило Новіков, новини 51-го.